Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. І до подій, які стались на цей час. Сьогодні в Україні відзначають День державного прапора. У Миколаєві на Соборній площі відбулася щорічна церемонія підняття українського стягу. Розгортають прапор. Три таких прапори пронесуть вулицею Адміральською. Шикуються військові, збираються городяни. Європейське майбутнє на Майдані. З прапором наші мужні воїни захищають сьогодні цілісність нашої держави на сході України. Право підняти прапор надали лікарю-анестезіологу дитячої лікарні номер 2 Марині Гаврилишиній, військовослужбовцям 79-ї окремої Миколаївської десантно-штурмової бригади Дмитру Боїштяну і Миколі Твердому та інспектору патрульної поліції Андрію Білоусу. Конечно, очень неожиданно и волнительно. Це, звичайно, хвилююче, дуже неочікувано і хвилююче. Я якось одразу почала хвилюватись, тому що таке в моєму житті вперше. Ну і відповідальність. Потім трохи таке відчуття незручності чомусь. Ну, я якби виконала свою роботу. Я розумію, у зв'язку з чим це. Марина Гаврилишина була в бригаді лікарів, які рятували життя 9-місячному Павлику, якого мати викинула з моста. Дмитро Боїштян спадкує військовий, городянин року в номінації «Захисник України». Прежде всього, відповідальність. Насамперед, відповідальність, покладену на мене. Потім така невелика подяка за працю, яку ми виконуємо. Насамперед, відповідальність. Я вважаю, що це не моя заслуга, а заслуга усього особистого складу, який зі мною, його робота, взаємодія. Церемонія підняття державного прапора на головній площі Миколаєва завершена. Одночасно у чотирьох районах міста біля будівель райдержадміністрації також підняли державний прапор. Олена Міщенко, Артем Біліпов, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми. Також сьогодні на Соборній площі відбулася акція під назвою «Флешмоб прапор України». Організували його учасники спілки громадських організацій «Динаміка нового покоління». О 9:45 закінчуються останні організаційні питання. Роздають бандани блакитного та жовтого кольорів. Учасники шикуються. Дякую.
Близько 100 учасників беруть участь у акції під назвою «Флешмоб. Прапор України». Перед танцем звучить гімн України у виконанні Дарії Машкіної. Починається танець. На сцені танцюють учасники ансамблю «Невгамовні». 30 дітей віком від 10 до 15 років. Всі інші учасники акції повторюють рухи за ними. Керівник танцювального ансамблю «Невгамовні» Анастасія Коломацька говорить, постановку танцю репетирували тиждень. Ми придумали разом з дітьми рухи, які не складно повторити. І от зараз ви бачили те, що бачили. Взяти участь у танці міг кожен бажаючий. Прийшла сьогодні танцювати юна спортсменка Анастасія Переходова. Особливо такого нічого складного можна було б повторити. Організатор акції «Флешмоб. Прапор України» Ольга Криницька говорить, що особливого дрес-коду до акції заплановано не було. Костюми жовто-блакитного кольору були тільки у учасників ансамблю. Люди, які були, діти і спортсмени, які були на сцені, вони були в спортивній формі чи в спортивних маніжках. Це ми купували і шили спеціально для цього заходу. Вікторія Андрушків, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на центральному міському стадіоні відбулось відкрите тренування до футбольного матчу «Зірок», який запланований на День міста 9 вересня. Ваня, що ти йому дзвонив? Стоп, плачеть. Готовиться. Пасі Станя. Білоус, Саша, є панчик. Я просто разом дзвонив. Все, вони будуть. На Миколаївському міському центральному стадіоні відбулося тренування спортсменів, які братимуть участь у благодійному футбольному матчі. Мета спортивного заходу – збір коштів на лікування заслуженого тренера України Сергія Корчинського. Бажаючих насправді дуже багато. У нас навіть йде відбір, так як участь брати можуть в основному складі 22 людини. Але ми плануємо зробити якомога більше замін, щоб кожен взяв участь у цьому турнірі. Спортсменам протистоятимуть політики та бізнесмени. Участь у матчі не безкоштовна. Від спортсменів буде в районі 1000 гривень. У кого є можливість. У бізнесменів від 2500 від підприємств. І кожен зможе підтримати Корчинського. Це ми співпрацюємо з благодійним фондом «Індиго», там, де буде розрахунковий рахунок з номером рахунку Сергію Корчинському. І будуть хлопці ходити тут, магнітики продавати. Тобто масове таке організовується. Для глядачів вхід буде вільним. Гра відбудеться на Миколаївському центральному стадіоні 9 вересня о 17 годині. Володимир Степанов, Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 19:00, тож не пропустіть.